Так, хто став? Я. Ну, надати трохи. Ніж? Ніж. Ніж. Ножом. Спробуй просто натягнути. Так, от там щука. Щоб вона не там. Як воно лізе, я знаю. Як воно лізе в землю, коли там щось стоїть. Ні, на свою міну, щоб ти... Ну, я поїду. Тепер попробуй потім свою міну. Ну, да, рихліє. Рихліє, да, я давав такий тик, тик, холодочок неприємний. От, значить, ти маєш визначити розміри і акуратно руками... А що по поводу маскировки скажете? Ну, понятне діло, що... Ну, по поводу маскировки, то треба прийти через сутку на це місце і подивитися. Ага, ну так, я поняв. Тому що деколи ставлять так, що навіть з квадрокоптера летять і просто бачать ось ці квадратики по полю рядами, і одразу зрозуміло, що там квадратики. Ну, опять же, є другий варіант, що просто піти попідривати дьор, отак, кончено, проте як ложними не поле зробити. Вони починали туди саперю, пробували там артилерію її обмануть, чи то задрачувати. Теж має право на життя. Рішення. А тягнути крові, зробити спляшку. Так. Щось таке от зробити, блядь, ми от в цьому в АТО так були. Або переїзд такий, блядь, на цій резині. Леску. Щупник. Взяли. Щупник.